під кулями, кожен день якийсь їдеш в машині, приїжджаєш на позицію і не знаєш, чи ти звідти виїдеш. Мама, батя та син – це їхні позивні, тому що вони дійсно мама, тато і син. Родина польових медиків. Першими на фронт поїхали чоловіки ще восени. За ними згодом подалася і Лариса. Ну, їй нам не вдалося відмовити попросту. Вона сказала, ти мені не командуй. І все. Вона медик, усе життя працювала в лікарні. Чи їхати на фронт навіть не сумнівалася. Думала, бачила вже вдосталь. Та їй і досі моторошно, коли згадує останні дні Донецького летовища. Оголені тіла привозяться, є спарені подвоє, є просто один тулуб, є просто руки-ноги. Це страшно. За ці кілька місяців на сході сім'я добре відпрацювала схему порятунку воїнів. По рації дізнаються про поранених, одразу виїжджають на місце. За водія – батько або син. Мама надає допомогу прямісінько в дорозі. Слава Богу, що случилось, що вивезли, навіть живий-здоровий, і без ранення. Така контузія. Це Ренат. Ще кілька тижнів тому цей хлопець із самим лише кулеметом проти танків боронив селище Піски, аж поки не накрило вибуховою хвилею. Чотири хлопка і більше я вже смутно пам'ятаю. Уші у мене звеніли, очі я нічого не бачив. Слух взагалі упав, тобто темно перед очима і все. Далі все, що пам'ятає, як його підібрали із узбіччя та кинули в автівку. Тягнувся все время гранаті. Не говорил ничего там, только кричал что-то непонятное и потянулся все время к гранате, пытался вырвать чеку, там, взорвать гранату. Ренатові марилось, що потрапив у полон, та на щастя, він опинився у надійних руках. Його підхопила мама. І вона це мені успокаювала все время, там, синочек, все нормально, ти живий, все нормально, здоровий, так от все время, поки мене везли. Його вчасно домчали до лікарні, тепер той день він називає другим днем народження. А Ларису, як і купа інших бійців, мамою. Та для неї такі другі дні народження – то вже звична річ. Крик, гради, всі в укритті, ну а куди ж вже, поранений в машині. І ми в машині лишаємося, вибачте, стою, коли відкрилися очі, 2 метри, градіна, і вона не розірвана. Це був другий день народження. Зараз мама, батя і син далеко від війни, приїхали у відпустку. Та замість обіцяних 2 тижнів вдома пробудуть лише із кілька днів, бо їх вже чекають на фронті. Хочеться бути потрібним, коли ти знаєш, що ти можеш бути потрібним. Вона затягнеться, ця війна. Ніяка не готова війна. Зла. Євгенія Токар, Олександр Хоменко та Євген Ткаченко. Програма «Вікна СТБ».